Вона дуже чекала на цю пересадку, вона дуже чекала, що в неї почнеться нове життя. Йдеться про учасницю подій на Майдані, волонтерку Яну Карнаух. Її мама Тетяна розповіла, що дівчина померла через декілька годин після трансплантації нирок. Причиною називає лікарську недбалість. Ми пішли в прийомне, оформили історію і в 4 ранку її забрали. Я не знаю, в яке відділення, бо нам ніхто нічого не повідомляв. О 6-й ранку приїхали дві поліцейські машини, і я бачила, що це приїхали органи. Це кадри, які зняла Тетяна того дня. Жінка переконана, у боксі, що привезли, була нирка, яку пересаджували її доньці. 8 ранку я підійшла до головного лікаря, чи директор він, Усенка, і спитала, коли почнуться операції. Він сказав, що операції почнуться в 9 ранку. О пів на другу дня Тетяна отримує повідомлення в Вайбері від доньки. Яна поцікавилась у мами, чи все добре, чи не хвилюється вона. Як запитує Януся, а як? Праця твоя вже закінчилася. Вона каже, ні, мені ще навіть не починали її робити. Я кажу, як не починали робити, якщо вона повинні були робити її в 9 ранку. Вона каже, я не знаю чому. Яна написала, що погано себе почуває через високий рівень цукру у крові. На діабет вона хворіла з дитинства. Мама каже, донька переймалась, бо лікарі збирали консиліум через те, що виявили новоутворення на нирці, яку мали пересадити. Про це Тетяні з лікарів ніхто не повідомив. У пів на першу ночі вийшов лікар і повідомив, що операцію завершили. Не так, як хотіли, але сподівається, що нирка працюватиме. 7 ранку ми подзвонили в лікарню. Нам сказали, що її більше немає. Яна померла о 3-й ночі, через декілька годин після операції. Їй було 28. Лікарі повідомили, що нирка відторглася. Тетяна вважає, що причина смерті – лікарська недбалість. Значить, по предварительним даним, вроде должно было быть все хорошо. Во всяком случае, показатели вот, совместимости, проведенные в лаборатории, говорили о том, что все должно быть нормально. Новоутворення дійсно було, каже завідувач відділу трансплантації клініки Шалімова. Але, як засвідчило гістологічне дослідження, не злоякісне. Просто така врождена аномалія. Та... І в цьому плані ніяких проблем воно визвати не повинно. Прокурор Андрій Літковець радить, якщо є підозра на лікарську помилку, звертатись у прокуратуру. За 3 роки надійшло 28 звернень. Ці заяви в певній мірі вже подані не тільки через великий проміжок часу, але і з, скажімо так, з особистих суб'єктивних міркувань родичів, які в подальшому після проведення розслідування цих кримінальних проваджень, вони не знайшли свого підтвердження. Через 4 місяці після смерті доньки Тетяна звернулась у прокуратуру. Каже, вчиться жити далі. А ще у їхній сім'ї з'явився пес – кот, про якого мріяла Яна. Дуже шкода, що Яна не побачила його. Забути це не можна, змиритися з цим не можна. Якось треба далі жити. Каріна Бугаченко, Іван Горбунов, Андрій Хрустальов та Іван Корж. Новини на Суспільному.